З часом експлуатації гідрофору бувають такі періоди, що фільтр забивається і його потрібно міняти. Давайте це зробимо. Зробити це не складно, але потрібно підготувати таке відро, швабру, щоб віджимати, бо трошки потече. Треба ось перекрити гідрофер, виключити його. І коли ми починаємо відкручувати, водичка трошки буде текти. Тому періодично я оце беру, отак от підставляю оце, а це зливаємо у відро. І так далі, поки вода не перестане текти. Відкручуємо його далі. От воно вже легше крутиться, то можна вже і рукою відкрутити. Так от крутимо, крутимо. І ось вода трошки потекла. Ось сам фільтр. Брудний. Але згодиться ще на мотузку якусь технічну. Оце виливаємо. Якщо брудне, можна помити стакан. І поміняємо на новий фільтр. Ось такий. Ну, оцей шнурок відіжмемо. Фільтр старий. І хай собі на сонечку сохне, буде корисна нитка. Хочу помити стакан. А, трошки води є в системі, то можу помити. Трошки тиск лишився, бо я перекрив і можу помити стакан. Все, вода скінчилась. Якщо тиску нема, то тоді кружкою промийте. До речі, оцей килимок дуже зручний. Він оце на подушечках таких, на присосках, і не сковзає. Відкриваємо новий фільтр. Ставимо. І заправляємо у систему. Треба попасти. Так. О, є. І закручуємо. Затягуємо, щоб щільно було. Отак добре. Вмикаємо гідрофер. Вода починає прибувати. Іде накачка системи. Тиск пішов. Насос працює і фільтр теж працює. Ух, клапті пішли, бачите? Добре, що фільтр є і він затримує оці частинки, оцей бруд він затримує, щоб воно не попадало в систему. Все, насос відключився. Тепер відкриваємо кран і подаємо воду в систему. Вода йде, але може трошки в систему повітря запустило, тому будуть ще повітря трошки виходити. Але все добре, працює. І тут же порядок, поприбирав, тиск тримається, гідрофер працює, а оці піддони зробив, тому що буде конденсат, вода холодна, і воно періодично буде капати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, па-па!